3 broomsticks when you can. I would like your help with something. As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well with the blasting curse. It's still one of my favorites. Now that you've attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you can. I've not heard from my Uncle Roland in quite some time. I've been beside myself with worry. Could you meet me in the courtyard? Вітаю вас, шановне панство, продовжуємо проходити Ґогвортс. І не встиг я сюди зайти, як навалили одразу цілу купу нових квестів. Цікаво, давайте подивимося совину пошту, що там у нас виписують. Ну, власне, це все ті самі листи, які щойно зачитали, так? Так, щойно, крім Сіроніного. Коли тиждень не заходив в соцмережі і тут купа смс. Ну, щось типу того, так. Хоча я, значить, не так вже і надовго пропадав тут у підземеллях. Отже, що робимо? Мені тут порадили, що треба все ж таки, перш ніж обшукувати Ґогвортс, пройти по квестах до певного моменту. Давайте подивимось, що тут у нас є. Розповідь Роуланда Оукса. Аделіда Оукс, схоже, про когось хвилюється, я маю з нею поговорити. Ну, давайте з нею і поговоримо першим чином. Зробимо додаткові квести, потім основні. Ну, а можливо, вже наступного разу присвятимо цілу трансляцію обшуку Ґогвортсу, хоча, боюся, однією трансляцією не обійдеться. Надто вже багато тут всього. Можна... Що у нас там з набіром заклять? Є у мене вже все, що я хочу. Флімпенда ж наче вже є, так? Так, а ну так. Трошки ближче. Ага. У мене, власне, немає лише трансфігурації і непрощенних заклять. Отже, тепер... Всі ці загадки в Мерліна, я думаю, можна якось спробувати розгадати. А, треба, до речі, продати речі. Не забути, після того одразу полетимо, продамо. Добре. Що ти хочеш? Є камінчики. Ось вони, підсвічені зеленим. Що з ними зробити? Всередині місячні кристали. Але вони не розбиваються. Отже, мабуть, левіосо? Ні. А просто левіозо? Ось вони, три камені. А це щось у нас тут сяє? Рижевокрилі мушки чи щось подібне? Газета. Газета нечитабельна. Ось що дуже нетривіальне та незвичайне, це саме ці загадки Мерліна. Тобі вже все необхідне для загадок Мерліна видали. О, ну отже будемо потихеньку вже ними займатися. Метелики тут, метелики там, метелики ось де. А ну. Lumos. Ага, все зрозумів. Це загадка на закляття Люмос. Так, за мною. Друга. Де я ще бачив метеликів? А, он де. Так, за мною. І чудово. Добре, пройшли випробування. -1. А тепер поїхали... Де тут у нас продають найближче в Оксміді, мабуть? А я далеко взагалі від Оксміту? Наче не дуже. Летіли в Оксміт, треба здати всі зайві речі. А, та вон же він.
Щось мені здається, все якесь занадто тихе. Треба здати зайве. О, заважає. Давайте спершу погляну, чи не можу я чогось потягнути нового. Так. Ну тут у нас модняві рукавички. Причудові, чорні з заклепками. Далі. Аксесуари для обличчя. Відомий фіолетовий предмет. Тут все теж фігня. 55, але я не можу поки що таке носити. То хай краще і залишається тут. І нічого нового тут. Добре, поїхали. Все можна продавати. Я розумію, що цьому добродію воно не дуже треба, але хто його питає? І залишилося 4 неідентифікованих предмети. Чудово. Я не хочу бігати через весь Гоксміт. Давайте вийдемо з цього краю і полетимо напрямку навпростець. Забувай нагороди у довіднику забирати. Давай глянемо. Довідник. Пробування, таланти, мабуть, це. Дослідження. Зовнішній вигляд мітли. Влучні 2 лінії повітряних куль на своїй мітлі. 5 ліній повітряних куль на мітлі. Це щось треба буде десь виконати теж. Добре. Дослідження, битва. О, скільки у мене тут всього накопичилось. Цікаво, що ж це буде в кімнаті на вимогу. Вона вже є, а досі невідомо, які там мають бути випробування. Створити 100-500 зіль чи щось подібне. Сторінки довідника вже 66%. Це добре. Речі. Ні, не речі. Стоп. Не речі. Спорядження. Це все були зовнішні вигляди, так? Що у нас є? Ну, в принципі, оці зоряні рукавички мені дуже до вподоби. Тож хай залишаються. Це. Ну, тут нічого цікавого. Капелюха я теж не ношу. Щодо шарфіку. О, слухайте, непогано. Це... Що? Обладунки вбивці павуків? Це взагалі якось в'яжеться? Мантія, оба, обладунок. Ну, хай походить в цьому. Ой, неочікувано. Так, що всередині там взагалі не видно. Ні, ну ви на це гляньте. Я вже уявляю собі таку армію за таких от воїнів на мітлах, які там за імперію у Warhammer Fantasy розсікають. З неба нападають на хаосітів і рубають їх. Ви просто погляньте. Неочікувано. Чарівник у обладунках. Цікаво, хтось зверне увагу, що я взагалі таке ношу? На піжаму звертали? Somebody stole your pajamas. Де тут у нас захід? Ага. Стоп. Все, сідай. Коли пішли. Ну...
Геральт з Рігі. Ну слухайте, озвучка у цього обладунка є. Він дзенчить. Я бігаю, він дзенчить. Клас. Тепер я обладунок, а не ти, зрозумів? Ще шолома за... Стоп. А сталевого шолома нема? Випадково. Це взагалі буде... хохма. А ну. Стоп. Є! Все, це Dark Souls тепер. Віднині це Dark Souls. Ой. Так, оце класний підгон. Звісно, абсолютно... О, гляньте, навіть забрало сіпається, коли бігаєш. Звісно, це все абсолютно нелогічно. Якби хоч один учень Ґогвортсу в таке вбрався, то було б дуже багато питань. Але чисто побавитись, поки не наберете, хай поносить обладунок. Добре. Так, зараз зачекаємо. О, що ти робиш? А, підтирає. Я налякав ельфа домовика. Обладунок зате в шарфіку. Хауберку нема тільки. Так, ну давай. Hello, Adelaide. I received your owl. Thank you for coming. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Так, поїхали далі. Давайте Has your uncle порозпитаємо. traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he only recently mentioned Ranrock's lot, insisting the galleons were worth the risk. He does it for me. Between robes and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. Щоб ловити звірів, треба виконати квест ельфа з кімнати на вимогу. Ну, добре, зараз все це поробимо, його виконуємо наостанок із того, що є. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Oh, Uncle Roland, what have you Добре. got yourself into? Дядько Роуленд. Ну, пішли його шукати. Це доволі далеко, так?
А, ну не так і далеко, менше кілометра. Давайте піднімемось. І полетіли. I hope Adelaide's Uncle Roland is all right. She seems very worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Could this be Mr. Oakes's campsite? Renrock's loyalists, just ahead. Should I take them by force or be discreet? Я що, застряг? Ні. Yeah. Another human. Так, не помітила, наче, так? Ну, спробуємо розелюзнення. І давайте їх виловлювати. Another human. Grapple, you are. Так, здається, мене помітили, так? Чи ні? Ану, давайте обійдемо. А, блін, тут проходу нема. Добре. Оце вам майстер стелсу. Гляньте, як в обладунках скрадається, так що його не чути. Who's that? One less Ah, human sure, to помітили. worry about. I don't have time for this. Easily diverted. Yeah. Another human. Confringo! Your spells glance off of me. Repulsor, you let me I will not be made a fool of. Another Так, human. щось я погано даю собі раду. Yeah. Another human. I've been fighting since before you were born. Leviosa. Repulsor. Expelliarmus. Defender. Pity, not quite. То ще. А, він живий. Now to find out what happened here. Ось так тобі. Добре. Левелап ще отримали заодно. Revelio. Поглянемо, що тут є. Mr. Oakes's trade journal. Ранкорівці погодилися зустрітися, але я почуваюсь трохи неспокійно. Вони змінили свої вимоги та сердились, коли я ставив запитання. Я випадково почув дещо з їх планів Гобліді Гуцькою. Вони шукають мої родовища рідкісних металів, придатних для буріння. Я боюся ще більше засмутити їх. Вони здаються досить непослідовними, і мені потрібно, щоб вся ця угода відбулась. Можливо, ми знайдемо компроміс, можливо, ні. Роуленд Оукс. Угу. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Так, нова мапа. Отже, це у нас табір, треба пройти вздовж річки повз скелі, дійти до руїн, завернути наліво через річку до інших руїн. Зрозуміло. Revelio. Але спочатку давайте тут все роздивимось. Сині сонцезахисні окуляри. А це у нас що? У мене ще немає бомбарду. Можливо... Defender. Expelliarmus. Confringo. Ага, конферінгу вистачає. Добре. This could prove dangerous if I'm not careful. Добренько. Що тут у нас ще є? Угу. Лісовий шарф у плющі. Ну, добре. З карти це пропаде після того, як я його зачистив. Revelio. Я ж все там дістав, так?
Зазвичай ці підземки невеличкі. Взагалі, якщо я хочу потім роздивлятися підземки, було б добре, якби була відмітка, що підземка зачищена. Сховище скарбів, сховище скарбів. А може я просто щось ще не зробив? Ану. Lumos. Міг я щось тут не помітити? Не думаю. Оце погано, що на мапі вже знайдені скарби ніяк не відмічаються. От зачищені табори наче відмічаються, а це чомусь ні. Отже, дивимося за мапою. Куди нам іти? Річка. А, ну я думаю, це ось ці руїни, дуже очевидно. Нам треба більше на південь. Добре, сідаємо, полетіли. What do you have in store for me this time? Так, ти двох ворогів одночасно за допомогою Петрифікус Тоталус. Так, але мені здається сюди. Перервіть напад варняги за допомогою депульсо. Ну добре. Це у нас що, якраз депульсо і є, так? Так. Мінус браконьєр. Упіра коньєре. Перевріть напад. Ага. Оу, це не те. Так, ще раз. Єм. Швидко вони нападають. Яйця попеляшки. Якщо вони так просто лежать собі, то чого всі гобліни не які так зацікавлені в цих яйцях попеляшки? Це ми бачили у першому фільмі про фантастичних істот. Чому вони тут не шаряться і не збирають їх? І взагалі, а де, власне, попеляшки? Revelio. Таке враження, що я не на тих руїнах зараз. Хоча це начебто вони. Звісно, ще вон замок бандитів є, і якась підземка, очевидно, звалище Пору. Руїни замку, де оселились гобліни. Але ж на мапі було зображено дещо інше. Так, речі. Ага. О, божечки, скільки документів всяких. Щоденник, листування поплічників Ранрока. Нагорода Ґогвортсу з гербології. На знак визнання зразкової майстерності в галузі гербології Ґогвортс вручає цю спеціальну винагороду семикурсниці Гафлпафу Мірабель Гарлік. О, ми вкрали її винагороду. Які ми молодці. Давайте все зайве знищимо, слухайте, що воно у мене тут валяється. Не можна знищити? А що можна знищити? Ага, листування поплічників Ранрока можна знищити. Лист гобліна Ранроківця. Так, ми це теж читали про Тіселвуда. Ось де ця мапа. Ну... Так, треба йти вздовж річки і знайти руїни. Розвилка річки не вказується.
Накидка для квідичу. Це ж не ці руїни? Revelio. Там намальовані саме ворота, а тут такого я не бачу. Хм-хм-хм. А оце не воно? Revelio. Lumos. Дуже дивно. Якщо не це, то що б це могло бути? Невеличкий бандитський табір. Можливо, мені треба у ці ж руїни зайти. Добре, розповідь. Використай мапу Роуланда, щоб знайти його слід. Спробуємо зачистити той замок, що далі за річкою. Тому що тут я не бачу нічого. Що можна було б, щоб відповідало... Ну, точніше, не те, щоб відповідало підказці. Відповідає підказці ці руїни. З іншого боку... Мали б бути руїни ще з другого боку річки, а я їх не бачив. Можливо, треба в цей бік за річку. Тут вон і скеля схожа є. І руїни замку. Ну, туди теж сходимо. Якщо тут нічого не знайду, то тут сходимо і туди теж. Добре, полетіли. Depulso. Accio. Incendio. Поверніть ворога, що палає. Confringo. Arresto momentum. Є. Accio. Incendio. Добре. Прикольно, що кожен раз, коли я піднімаю такі речі, відчувається звук тої істоти, яку я залутав. Прикольний ефект. А ти вже все-таки змовкла? Accio. Командир ранроківців. Новий противник. Ударте командира ранроківців, що стрибає об землю. Сповільніть найманця поплічників, переможіть ворога китайською чавкаючою капустою. Якраз одна є. Угу. Protego. Accio. Incendio. You're making this too easy. Impressed? Що стрибає? А ну, що ти маєш на увазі? Oh. Не те. Protego. Accio. Я не дуже зрозумів, що вони від мене хочуть.
А ось на увазі вдарити його якраз в той момент, коли він атакував з червоною атакою. Найманець поплічників ранроку. I may have more luck higher up in the keep. Добре. A ladder. That's what I need. А я можу це робити непомітно? Можу, як виявилось. Викрадіть болт з арбалета слідопита ранрокця. Це як? Використати мандрагору проти ворога. Вже нові цілі поставили. Так, ну... Скажімо так. І на тобі. А, я зрозумів. That student defeated our encampment in the tower. Керамічна маска. Цей студент розваляє вас всіх. Дайте час. Revelio. Добре, нові супротивники. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Це не місце на мапі. От серйозно, на мапі зображена річка. От зараз поглянемо. Речі. Сюди. От, просто річка, так? Собі тече, тече, тече. І не доходячи до жодних її розвилок або завершень, її треба від неї звернути наліво. А де ми знаходимося? А річка тут закінчилася? І взагалі повернула направо, і замок не то. Ну, коротше, мапа не точно. Але добре, що знайшлося це місце. Найманець. Ого. Хо-хо-хо. Навіть так можна. Now here's a sad looking place. You will regret coming here. I will make you. Командир кажете, я думав, це буде щось типу міні-босу, а він звичайний собі ворог, який легко валиться. Там скрині є, слухайте, може я їх зможу знайти? Вдарте троля, його ж довбнею в обличчя, роззбройте ворога. Trouble's brewing and I'm without my friends. Ага, розумів. You won't defeat us all. Нічогенько собі троль. Здоровецький. І броньований. Прям якийсь олокхай. Доведеться з ним битися. А ці завдання дуелі, вони взагалі щось дають? Чи я просто даремно з ними заморочуюсь?
Arresto momentum. Incendio. Ай. Не лови гах. Protego. Expelliarmus. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Protego. Stupefy. Incendio. Arresto momentum. Confringo. Arresto momentum. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Defendo. Expelliarmus. Defendo. Expelliarmus. Levioso. Arresto momentum. Confringo. Incendio. Accio. Arresto momentum. Incendio. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Levioso. Compulso. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Arresto momentum. Incendio. Protego. Є, таке здолали. Дають досвід, їх треба виконувати, щоб пройти випробування довідника. Шмарклі троля. Perhaps not the best place to be caught alone. Раст. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Так, підбираємо цю скриньку. Вже випусковий берет. Давайте подивимося, що там за завдання. Довідникам. Випробування битва. 31% битви зроблено. Виконати дуельні виклики. Їх просто треба виконати будь-які. Зрозуміло. Здолайте 20 дворнях, 5 тролів, 40 павуків, гоблінів, інферіїв. Безславних ворогів. Що за безславні вороги такі? І ще, до речі, доведеться битися з багнюками окремо. Ну, тут ще чимало роботи. Гаразд. Отже, будемо пробувати ці завдання виконувати максимально. Зловити і кинути відібрану зброю? А якої дуелі? З ким? Тут немає нікого? Нащо цей ящик? Мабуть, щоб туди Glad залізти? it was never locked up here. Але ж у мене мітла є. Давайте ми ще роздивимося замок згори, а потім вже підемо усередину. Ага, он і ворог. Over here! Well played! It truly! If it seems to
Levioso. Get away! Almost. Карти об землю, кажете. Accio. Descent. Ясно. You should have known you would lose. Тісний простір і недостатня реакція з мого боку. Пробуємо ще. Типу боси, цікаво про них читати в довіднику. Але чого вони безславні? Можливо, вони навпаки славні вороги? Ось аж куди мене занесло. Ну, добре. Тепер точно знаю, куди мені йти, і можна обрати кращу позицію для бою цього разу. Власне, я міг би зайти до них ще звідси, я просто не помітив двері. Добре, які у нас завдання на цю дуель? Зловити і кинути відібрану зброю. Отже, мені треба позбавитися спочатку цього. Хоча, ну так, залишимо воїна, а командира спробуємо знищити. I won't rest until you're... Чи воїн не кидається? Воїн, ти кидаєшся? Ясно. Чисто ближній бій. Ну, не вдалося, то й не вдалося, нічого страшного. Revelio. Що тут у нас є? Скринька. Чудова колекція, вибуховий. Може, я, до речі, можу зараз спорядити цим моє спорядження? В російській локалізації вони звалися «Печально звісні враги». Ясно. Так. Ну, мушу визнати, що там це там це звучить якось адекватніше, чи що. Отже, я ношу, наприклад, таку мантію, так? Як мені застосувати до неї цей штук? Припустімо, я хочу скористатись... до речі, удосконалення метли буде ще 2. Припустімо, я хочу додати особливості. Як це зробити? Може, мене цьому ще навчать? Добре. Ну, якщо поки що немає, то тоді йдемо далі. От тепер можна йти. Стоп, ще не можна. Я бачу ще скарб. Скарби треба збирати. Revelio. А це просто ящик. Це не те. Предмети цікавості, вони жовтим світяться. Синім це те, чим можна скористатися. Добре, як туди дістатися? Revelio. Максимально просто. Просто прийти сюди. Хоча...
О, ну ось так. Так. Он де вони. Я їх просто не помітив. Роззброєння 2. Добре, є. О, все. Сподіваюсь, знайдемо її, дядечка, живим та цілим. Ще невідомо, на що ці ранроківці здатні, але ні на що добре це точно. What will we find in here? Стоп, оснащення, спорядження, все ж таки кажуть, що це можна зробити, ану. А як? Може, мені треба зайти десь в якийсь інший елемент, я не знаю. Вірник. Зібрані риси. Це у нас що? Помітно збільшена шкода від експеліармуса. А, це типу рецепти, мабуть. Я ж воно купував шерсть з пухканця на такий випадок. Збільшує шкоду від кидка старовинною магією. Я так розумію, шерсть пухканця на все червоне потрібна, так? Ні, і на зелені теж. Зменшує шкоду від окремих істот. Прикольно. Збільшена шкода від конфлікту. Я б це застосував, але як? Знову ж таки, поки не можна руни вставляти. Чого ж мені гра радить це робити? Прикольна гра. Ще не можна, а вона мені радить. Тобто розбирайся. Ну тоді не можна, то не можна. Ви там що, не чули, що згори всіх ваших розгромили? Ударте слідопита за кляктусом. Ну? Та цей воїн кидається. Є. Так і будемо дивитись один на одного. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. You've one less follower, Ranrock. Revelio. Добре, у нас тут є Алохомора першого рівня. Alohomora. Нарешті можна хоч щось відкрити. Може треба просто відбігти на високу дальність, щоб він стріляв? Він здалеку в мене кидався. Агоу, ти де? Such arrogance. Stop it! Oh. З кімнати їм виходити не можна. Ну, а як я маю виконати, якщо він не кидається зброєю, скажіть, будь ласка. Давайте я, може, сюди залізу, тоді він почне. Mushroom stew. Так, диви. Друже, я тут. What was that? Someone there?
Так, так, я тут. Not quiet enough. Нормально. Явлення гоблінів. Нормально. А, How nice of you to stop by. коротше, стріляти він в мене відмовляється, тому я не можу виконати цей квест. Уявляю, якби якомусь Дарк Месії таке вимагали робити, ото було б весело. А ще в мене скоро закінчиться місце під речі. Тож може краще зараз вийти швиденько злітати, продати зайве і продовжити данж. Поки я ще не зайшов заглибоко. А що наш там? Той дядько зачекає, так? Нічого з ним не станеться. А де найближчий торговець? Ну, здається, аж у Воксміді. Так, варіантів немає. Робити нічого, полетіли. Так, на схід. Що? Не чую. Зла Ланроківка. Чимсь дуже незадоволена, судячи з голосу. Майже прилетіли. Подорожувати тут майже так само приємно, як і в Сабнавтиці, тільки там набагато небезпечніше. Тут вгорі взагалі нічого не загрожує. Не туди, не туди, не туди. А ось сюди. Погнали. Так, я тобі тут ще лантуху притяг. Купи його в мене, будь ласка. А коли я ще зможу ту маску вдягнути, я думаю, я знайду щось краще. Так, і у нас тут є кращий капелюшок і кращі окуляри. Власне, вже знайшов. Добре. І на голову. Ну, ні. Те, що в мене на мені зараз краще. Збільшена шкода від конфрінгу — це добре. Адже я конфрінгу часто користуюсь. Так, на тобі. Не вгадав. Я тобі прийшов продати лантух. Ой, зарано я на мітку намагаюсь сісти. Побігли. Слухайте, цілий кілометр. Треба ще покращений мітлу, щоб літати ще швидше. Ну, втім, якщо літати над землею, то потребує більше керування, зате і летимо швидше. Зрештою, я, мабуть, не даремно колись награв десятки годин Will 2 штурмовик. Там не тренували пролітати в кільця, зате
Маневреність має велику вагу. Добре. Добренько. Тепер можна не боятися, що мені доведеться викидати якісь речі. Отже, Ревеліо, що тут у нас є? Як туди дістатися? Ну, це все добре, але я поки що не бачу шляху на той бік. Куди? Куди? Ну хто тебе просив? Може є якісь коробки? Revelio. Ще скринька. Incendio. Виконайте дуельне комбо. Accio. I will make you. Просто не вистачило суперника на це завдання. Надто швидко розвалилися. Добре. Я думаю, сюди трошки зарано, все ж таки я не знайшов способу забрати той мішечок. Давайте назад. Ну це теж шлях веде туди. А що тут ще є? Ну, є скринька, добре. В скринці з золотом. Revelio. Confringo. Revelio. Звісно, всього-навсього мішечок, там трошки золота зовсім. Мабуть, і пропустити, але я все одно не розумію, як? Як пропустити забрати? Акцію не допоможе? Якщо не можна звідти забрати, нащо ж він там є? Revelio. Confringo. Ага. Accio. Ха. Wingardium Leviosa. Це було значно простіше, ніж я собі думав. Все, дістали. Ну, до речі, цілий предмет. 30 монет. Теж добре.
ціла купа гоблінців. Що тут у нас? Крадіть болт, роззбройте ворога, а яким чином? Експеліармусом, так? Слідопит. Добре. Є. Добре. Defeated our encampment in the town. Confringo! Accio! Incendio! Accio! Incendio! Arresto momentum! Depulso! Все. Your blood's on Епічний Ranrock's квест на hands! годину часу. Непогано. Ну тут їх закрутили серйозно, знаєш, загроза життю і теж пов'язана з ранкорівцями. Тож, в принципі, непогано. Можливо, він не такий вже і побічний. Ну, чисто технічно він доданий до побічних. How to open it? Але фактично таким не є. Іноді так роблять. Revelio! Добре, дивимося, що тут є. Можеш туди забратись? Не можеш? А сюди? Та що ж ти нічого не можеш? Ну добре, давайте сюди підемо. Confringo! Доволі очевидно. Тут гобліни намагалися завал розвалити, але я думаю, я теж цьому ради не задам, так? Треба запалити ще одну таку штуку. Revelio! Горобини зілля 2 штуки. Вже маємо 17. Непогано. Incendio! О, там я був, звідти я прийшов. А може цієї одної вистачить, слухайте? А то я чогось одразу припустив, що має бути кілька. Так, точно. Revelio! Однієї достатньо. А ну. Incendio! Прикольно. І де це я? У невеличкій таємній кімнаті. 3 горобиних зілля. Revelio! Ну, непогано. Цілком собі. Так, назад. Прикольна секретка. Добре, що помітив взагалі. Ну, хоча з ревелів важко не помітити. Ого! One way or another, we'll get what we're owed. Перді. Сповільніть найманця. Запустіть об'єкту ворога за допомогою депульсу. Ой, це важко. Ready to fight?
Guardian Leviosa. Так, я не дуже розумію, як це зробити технічно. Добре. I will make you pay. І об'єкт ворога за допомогою депульсу. Що, все? Ні, ще живий. Revelio. Ой, ще один? До речі, там знизу теж щось було. Depulso. Leviosa. That was meant to be. Enough of this nonsense. Arresto Accio. Incendio. Забрав одного, хай залишиться один. Leviosa. Arresto Momentum. Revelio. Depulso. Ете! А вже мені цей автоприціл. Leviosa. Arresto Momentum. Depulso. Expelliarmus. Так, добре. Не дуже я зрозумів, як це робити. To your demise. Запустити об'єкт. Це треба стояти між ціллю та об'єктами, довбанути по об'єкту депульсу. Revelio. Це ж дуже складно реалізувати насправді. Defender. Угу, ничка. Кельтський штрихований шарф. Добре. Revelio. Це все? Оце вже наче все. А ні, гляньте, тут ще коридор донизу є. Тут у нас вакуумпи. О, ще ціла купа ранроктів. I wonder if Adelaide's uncle could be down there. You will regret coming here. Protego. Showing off, are we? Your spells glance. I don't think you know who you're dealing with. Accio. Incendio. Confringo. Not quite. Ясно, це мало спрацювати не так.
Ще одного захищеного немає. О, Роланд живий. Це добре. Revelio. А, ось де він. Hello? Mr. Oakes? Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. I have experience with these locks, but I need my wand if I have any chance of opening it. Look for a boiler door. I've heard them speak of it. I need to find Mr. Oakes' wand. Where could it be? Там, де вказівник. Очевидно. Пішли шукати. Revelio. If only I could get my hands on Fig or that student. Знову запустіть об'єкт у ворога за допомогою депульсу. Enjoy suffering, do you? Ну ви вигадали. Запустити міні-бос? Ясно. I can avenge your death. А ну. Може це допоможе? Ні. А ну ще раз. Ні, так не працює. Arresto momentum. Тепер як же мені взяти об'єкт? Просто його з Вінгардіум Левіосити чи... я не знаю. Добре, хай він зараз ще розвиститься, я його зависну знову. Always on the defense. А тобі? Так, тепер ти. Accio. Wingardium Leviosa. You won't defeat us all. Arresto momentum. It's the student from the town. Depulso. Є! Too Ще late я for не you to знаю. learn the error of your ways. На дуелі потрібні швидкі методи. А не ось такі продумані, розв'язані загадок. Є. Добре. Revelio. Ще є. Чого? This must be Mr. Oakes' wand. Чудово. Perhaps now he can set himself free. Можна було б щось сказати про Логомору, але, по-перше, чарівникам відомі методи запакувати замки навіть так, що за Логоморою не відкриєш. А по-друге, гоблінські чари взагалі не збагнені для більшості чарівників, тож... не факт, що йому із паличкою вдасться. Ну, подивимось. Pass me my wand. I can't get out of this damn cell without it. It's my last hope. Please. My wand. Oh, thank Merlin. Thank you. You did it! I found my wand and... Wait, you're a student? Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. Well, how did you find me? I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblin stole every canut on me. All I can say is thank you, truly. Якось він занадто добре вбраний. Для того, хто просидів там стільки, що вже не пам'ятає, скільки часу пройшло. Два варіанти. Або розробники просто
передбачили цей момент і просто вдягли на нього гарний костюмчик, як з голочки. І насправді він там просидів. Або він обманює. Я поставив би на перший. You mentioned you overheard things. Sad tale, really. I think I know where Ranrock's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrock stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrock wanted to join them, and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrock saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrock nearly to death. Ever since, Ranrock has despised wizardkind, sees us all as cruel. Цікаво. Ну, це багато що пояснює про мотивацію Ранрока. А то до цього нам було просто відомо, що це гоблін, який ненавидить чаклунів і бореться з ними. А тепер зрозуміло чому, і історія, в принципі, ну, я б сказав, трошки тривіальна все ж таки, але вона багато що пояснює. Багато таких історій в житті трапляється з дуже тривіальних причин. Згадайте причину ненависті Гітлера до євреїв, так? Дуже тривіальна. І тим не менш, вона мала місце в історії. Am I right that you speak gobbledygook? Unbeknownst to Ranrock's fiends, I do. I've always had an affinity for goblin culture. Knew I wanted to be a metal trader ever since I was a lad. It wasn't easy learning the language. It's complex, and my memory's as weak as my knees these days. But after decades working with fine goblin folk, I grew fairly proficient. At least, I'd like to think so. I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Добре. Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him. Угу. Певно, наклали чари, що забороняли явлення та роз'явлення. Але у межах тої в'язниці. Щойно чарівник вийшов звідти, зміг телепортуватися. Тут ще щось є. Revelio. Це не все. Revelio. Я ж занадто покладаюсь на Ревеліо, можу визнати. Звісно, це дуже зручний інструмент. Тому, мабуть, і не дивно. Короткі сходи. Я можу тільки 25 одиниць горобиного зілля тягати з собою. Отакої. Давайте, але це, здається, теж не все. Що то за квадратик на мапі? Ну, мабуть, просто якась декорація чи щось подібне. От тепер, я думаю, можна звідси забиратися. Цікаві знамена. Ніяк не пов'язані з Ґогвортсом. Якось аж надто багато замків на квадратний кілометр біля Ґогвортсу. Було колись. Швидкого виходу з локації немає, до речі. Але її зробили так, щоб вона не була занадто довгою.
Добре. Ну, тоді на мітлу. Полетіли. Полетіли куди? Людина за місяцями. Ну, це поки що не від... Це треба шукати. Сірона, так? Роди черотворення. Ой, справжній друг. Хе. Ну, полетіли до Сірони. Мабуть, чаклуни раніше любили жити в замках. Ну, теж можливо. І, в принципі, чого б не жити близько до Ґогвортсу, так? Можна тоді і забирати дітей додому на ніч. A castle. Must have been Але quite потім stately щось in its time. сталося. Це припинилося. Here's a pleasant surprise. Омо. Давайте подивимося, що тут у нас. Ага. Десь мають бути ще такі чаші. І я так думаю, їх треба запалити, встигнути запалити всім. Шарф натурального бежевого кольору. Хіба таке слово є в українській мові? Бежевий. Бежевий. Ну, припустімо, є ось ця штука, так? Далі що? Хе-хе. Прикольно. Але це не дає відповіді на питання, де всі інші. Confringo. Revelio. Confringo. Добре, я знайшов другу. Але звідси не дотягуюсь. Я так розумію, вони запалюються по одній? These rocks have seen better days. Ага. Маємо дві, так? Раз. Confringo. Два. Але має бути ще й третя. Revelio. І моє завдання просто запалити їх всі одночасно, поки вони не згасли. Зрозуміло. Це має бути десь неподалік. Там щось є. Зазвичай їх три. Ну от я теж подумав, що десь має бути три. Добре. А, ось і вона. Отже, мені десь треба зайняти позицію тут на мості. На мосту. Так. І спробувати встигнути підсмажити їх. Раз. Трясця. Два. Три. These Merlin Stable. trials won't get the best of me. Чудово. Розгадали.
Це ж треба було так застрягнути. Так, хто там на мене нападає? Відчепіться. О, ще одна загадка в Мерліна. Давайте її спробуємо теж Let's see розгадати. what's up your sleeve this time, Merlin. Revelio. Це, здається, на репаро. Reparo. Раз. Два. А третя колона де? А ось. Це ще не все. Revelio. Reparo. Not so tricky after all, Merlin. Є контакт. Ще поруч бачив метеликів. Метелики, метелики. Тут за вами. І ще можна буде до печери зазирнути, якщо я вже в цьому регіоні, то чого б не обстежити, так? Ау. Все-таки цього разу мене привели до небезпеки. Та й там ще один сховок є. Accio. Incendio. Почти не встиг прочитати завдання. Ага. Колекція оновлена. Світло. Що, завдання не буде? Та не вірю. Accio. Incendio. Заподіти шкоду замороженому вору. Але ж це інферії. Accio. Confringo. Glacius. Accio. Incendio. Protego. Stupefy. Confringo. Glacius. Добре, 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 добре. Confringo. Incendio. Це запалюється. This looks intriguing. Що тут у нас? Ой! Що, хана, стоп. Я і забув про ці штуки. Так, Люмос. Lumos. Я і забув. Зустрічалося всього один раз у грі. Revelio. Тут підводний грот. Пішли подивимося, що там. Добре. Lumos. Спалити їх не можна, так? Confringo. 'Cause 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 'cause
Яка зла рослинка. Добре. Там ще була підземка, в яку я хотів зазирнути десь поруч. З випробуванням Мерліна. Стоп, ото вона, здається. Confringo. Lumos. Confringo. Мова бахряне пальто. Добре. Отже, куди ми зараз? До Сірона, так? Так, у мене якраз і місце знаходження відмічене. Добре. Ну, втім, вона ж знаходиться у Воксміді. Тож з цим проблем немає, щоб її знайти. Сподіваюсь, її квест буде не такий довгий. Who lived here, I wonder? Тоді вийде, що завдання, що я неправильно назвав трансляцію. Я думав, що будемо літати на гіпогрифах. Ось щось таке. Так, Сірожа місцевий. Добре. Бородата жінка Сірожа. Так, я дивлюся, всім нормально, що я бігаю в обладунках, так? Взагалі жодної реакції. Find myself scurrying. Glad you came. Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine Не it певен, contains що я some хочу lovely в це memories. зазирати, насправді. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill.
Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Гаразд. Please do give Dot my love. Пішли. Ай. Ух, чого собі. Взагалі непогано зробили ефект, коли з темної будівлі виходиш на яскраве подвір'я, а мить теж наче засліпнув. І тут таке зуміли відтворити. Круто. Опа, опа, опа. Іди сюди. Малася. Одразу дві. Непоганий вилов. Побільше. О, ще одна. Стій! Полетіли. This place has seen better days. Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Як це? Thank you, Mrs. Sprottle. Як Thank могли you. навчити магії? I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Добре. Добре, добре, добре. Це далеко. 50 метрів. Ну, в будь-якому випадку полетимо. Тим більше, що це через гори, 150 метрів це навпростець. А хоча ось як. Ага. Так, а тут у нас, я так розумію, ці поучери. Єре. Accio, Protego, Confringo. Sure to be harder to kill a moon. Не те написав. Come back here. Accio, Incendio. You're the little sod. Поріжте замороженого ворога. Він же там не один був, так? Come here, crupmate. Куди дівсь? Ев? Where'd it go? А ти? А, вон ти де. Oh,
Є. Тепер давайте повернемо Ареста моментом, воно мені більше в цій ролі This must be the подобається. cavern Mrs. Sprottle mentioned. Добре. Що тут діється? Гляньте. Браконьєр-анімак. Accio! Incendio! You dare slay one of my own? You will! Depulso! Levioso! Скинути з висоти працює. Depulso! Expelliarmus! Somebody paid attention in defense against Accio! Incendio! На тобі. Як анімак може бути браконьєром, взагалі не розумію. Ви ж наче ненавидите тварин. А анімак навпаки перетворюється на тварину. Так, розріжте дуелянта попеляшок, поки він чаклує редуктом. О, знов загуло на вулиці. Protego! Defender! Reducto! Reducto! Expulso! Reducto! That's just pitiful! Expulso! Stop there! Reducto! Expulso! Reducto! Expulso! Зарано. Ну, не вдалося, то не вдалося. Тут треба дуже точний таймінг використовувати. Єфний фрак знайшли ми. Так, що ж там відбувається? Хтось телепортується кудись? Ну добре, давайте підлетимо нагору. Рицар на мітлі. Так. Дуже дивно. Долина горколумпів. Судячи з усього, цей квест теж займе певний час. Заберіть листи Сірони, цілих 5 штук. Let's have a look around, see if I can find that box of letters. That's all the Hawk lumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Мають бути якісь суперники теж. Я в цьому переконаний. Середні столи. Це все для кімнати, для кімнати на вимогу. Так, я так розумію, тут все, так? Добре. Повертаємося назад.
Either I'll have to Oh. fight that troll, Щастить. or avoid it altogether. Accio. Expelliarmus. Depulso. Це дуже сильний. Defender. Expelliarmus. Ауч. Expelliarmus. Defender. Arresto momentum. Accio. Incendio. Confringo. Protego. Stupefy. Accio. Confringo. Incendio. Protego. Stupefy. Confringo. Зарано. Arresto momentum. Confringo. Incendio. Protego. Stupefy. Expelliarmus. Defender. Protego. Stupefy. Confringo. Incendio. Defender. Expelliarmus. Є. Фух. Міцний. That was a close one. Старший за мене рівнем чи двома. Добре, хоча б один, коли б якби їх було двоє, але я думаю, така ситуація нас теж чекає. Revelio. Давайте дивитися, що тут є. Крім цього здоровезного троля. Тут глухий кут. Отже, виходити, мабуть, треба сюди, там є вихід. Наче є хвіртка. Так, можна пройти. Чудово. А це хто? О, білочки. І такі відносно нелякливі. Прикольно. Defender. Confringo. Я туди зможу дострибнути? Повіше, що ні, зате можу залізти так. Федорові рукавиці з заклепками. Так, це все, звісно, добре, але звідси виходу нема.
Де його знайти? А, мабуть, тут. Угу. А я хоч одного листа Сірони знайшов? Revelio. This must be Sirona's box of letters. Ні, дякую. Не хочу я це читати. Хіба що мене сенсей попросить. I should take this box of letters to Sirona. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. Це завдання було трошки коротшим за попереднім. Полетіли. Віднесемо ці штуки. Так. Я так розумію, вже навпростець до Сірони, так? Адже ми всіх горколумпів вже віддали. Горколумпів. Оу, так. Це забуває, що з цього краю значно ближче обмеження стоїть. Побігли. Нашому хлопчику нормально бігати у лицарських обладунках, я бачу. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlic? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Добре. Ну що, залишилися основні квести, я так розумію. Тіні маєтку, Себастьян Фелдкрофт. Ну це, я думаю, треба зробити пізніше. Давайте ельф, схопи торба та ткацький верстак. Тік хоче мене навчити, як використовувати схопи торбу, щоб рятувати чарівних звірів. Ого, добре. Я думаю, це треба просто одразу до таємної кімнати перелетіти до кімнати на вимогу. Без прямого шляху, бо поки я туди доберуся, це однозначно буде швидше. Ось так. Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork.
Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Що, мені відкриється ще частина Come кімнати? along then. Чи ми одразу підемо до якогось нового місця? Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Так, ну поїхали. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deke loves an outing. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever... A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Угу. Це у нас пухканці, так? We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Ну, фактично, щоб боротися з браконьєрами, ми використовуємо ті ж самі методи, що браконьєри, але все ж таки на добро. Торкніться... Ага, я зрозумів. Їх треба якось заспокоювати. You got one! Пухканець. Врятована черепного звіра. Випробування розблоковане. Врятуйте звірів. Насправді ми їх ловимо. Збоку це виглядає саме так, що ми їх ловимо, а не рятуємо. Розловимо всіх пухканців. Not going to hurt you. Цікаво, мені стільки треба. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Пропоную дати їм імена з нашого сервера, тільки чур дєма жаба. А що? Можна. Так. Ой. Де? Тільки де
де це все подивитися? Сюди? Ні. Ага. Пухканці, круглі та пухнасті звірі. Досить м'які, щоб їх обіймати, але достатньо міцні, щоб їх кидати. Пухканці їдять майже все, але їх улюблена їжа – це шмарклі. Вони є звичними домашніми тваринами для сімей чарівників, тому що їх легко утримувати. Угу. Вартість продажу 120? Ну, от справді. І всі, кого я піймав, це у нас дівчатка, так? Поки що я їх найменувати не можу, але це, я думаю, буде пізніше. Добре. Полетіли далі. A castle. Must have been quite stately in its time. Ага. Немає куди вже продавати. Давайте на те. Злітаємо, продамо зайве. I'm told that last Clementine had... Greetings! Please, take your time looking about. Добре. No one can А say I don't хлопці, keep a дівчата stack наче з shelf. А не хлопці, дівчата наче з хрестиком. Точно, я, мабуть, просто переплутав. Так, вони, правда, не речі. Так, точно, всі троє хлопчики. А дівчатка є. Я так розумію, якщо її розводити можна. Добре. Так, повертаємося назад. І вперед. Пів кілометра пролетимо. Доволі дуже, до речі, дуже швидко це все робиться вже. Так, знахідка мітли це прям чудово, дуже пришвидшує дослідження. Знаходження мітли, хотів сказати. Що таке? Що це було? Звучало як щезання або з'явлення чомусь. Але нічого не бачу. Зате бачу ворогів трошки. Давайте їх розберемося з ними. Браконьєри. Ах ви, упі браконьєри. Зараз я вас відбраконьєрю. Заморозьте ловчого браконьєрів, поки він готується до атаки. Отже, беремо заморозку. -1. Так, це я їх заморожу обох. Так, не годиться. Добре. For your information, I received an mail from her just the other day. But not once. Potato! Marvelous strike! Confringo! Accio. Incendio. Incendio! Incendio! Ouch. How does that feel? Confringo! Ready to... It would appear that you're grossly outmatched. Incendio! Confringo! Є. А? The beasts are safer now. Ого. Де він дівся? Боже. Його просто знищило.
Капець. Нічого собі поєднання заморозки та конфлінгом. Пам'ятаю, довго не міг хлопчика єдинорога спіймати, лише кобилиці траплялися. О, тут ще доведеться ловити єдинорогів. До речі, Волдеморт з Квірелом були ще ті браконьєри, виходить. Так, привіт, Дік. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. What if I can't find any beasts in their usual habitat? Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment, and they should return. Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts? Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast. Мені так подобається, як вони підміняють слово «схопити», «зловити», заміняючи його словом «врятувати». Ой. Це ми знаємо, що наші герої справді намагаються врятувати істоту, а збоку ми виглядаємо такими самими браконьєрами. Це як десь було про провидця, який бачив чоловіка зі скривавленими руками, що схилився над жертвою, і не було зрозуміло, це вбивця чи лікар. Тобто щось типу того. Would you mind talking a bit more about what it was like working for your former master? Deke's master was not kind to beasts, Вчителя. or to Deke. He saw beasts only as a source of income, to be used for potion ingredients and labor, and Deke will not say more. But Deke is grateful to be at Hogwarts, where he can help care for beasts and make amends for the things his master made him do. Їх прийомів Волдеморт курить в сторонці. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Да, Deke will be waiting. Угу. Давайте, всі звірі, я запихну вас в маленьку торбу, в якій ви всі будете вкрай незручному становищі, щоб вас врятувати, звісно. Ой. Так, і розпівка Левіозо, кажете. То не використати якесь конфрінго натомість. Levioso! Ай. Do cooperate, won't you? Надто довго думав. Так. А може, до речі, цей? Арестомоментом довше діє. Arresto momentum. Угу. Зловили. Settle yourself. То розпівка. I mean you no harm. No need to be difficult. I mean you no harm. Треба було просто по 2 рази, зрозуміло. Арестомоментом навіть краще працює, я б сказав. Тому що арестомоментом довше діє. Добре, речі. О, якраз парочка до розпівок. Маленька плямиста синя пташка, яка ніколи не шумить до моменту своєї смерті. Що це значить? Не шумить. Типу вона співає лише коли помре? Це, мабуть, неточності перекладу. Тут всюди це спорядження браконьєрів. На жаль, зламати не можна. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves.
They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Місячних телят, я пам'ятаю, вони були в цьому, у фантастичних істотах. А от таких, як Пухканець та Дуроспівка, довелося малювати для гри. І це класно, що нарешті ці магічні істоти отримали якесь фізичне втілення. Ми тепер можемо знати, як вони виглядають. Думаю, цим зацікавляться навіть люди, які люблять всесвіт Гаррі Поттера, але ніколи не грають в ігри. Так, її справді заткнули. Минулого разу вона ще розмовляла, а тепер все, певне оновлення пройшло. Я за нею навіть буду скучати. Хоча вона іноді і лякала сподіваними репліками. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. How did you end up at Hogwarts after working for your former master? Deke's prior master had no family, so when he died, all of his house elves were relocated by the ministry. Deke was the most fortunate one, as Deke was sent to Hogwarts. Deke's friends were not as fortunate. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Буває, що трапляються істоти з зірочкою, типу рідкісного окрасу. Ну, можливо. Не здивувався. А це, я думаю, не рідкісний окрас, так? То, може, одного пухканця випустимо? А, він тут не з'явився. Ну, будемо вважати, що він полетить до місця. Добре. Кажете, ночі треба дочекатися. Місячні тільці, вони теж мирні. А що робити з істотами, які аж зовсім не такі мирні? Добре, кажуть, якось можна за допомогою мапи дочекатися ночі. Прикольно, спочатку фанати випустили моб, щоб її заткнути, а потім їй офіційно стулили рота. Ну, вона справді іноді лякала, а особливо у місіях на скрадання такий. Типу ж ти ж входиш в роль, скрадаєшся такий, оба, hello, my young friend. Насправді смішний персонаж. Добре, зачекати. Від ночі до дня, від дня до ночі можна. О, а ось і вони. Так, схоже, не дуже раді мене тут бачити. Не помітили, що чарівник спить, так? А, можна ж подивитися, де дівчинка, де хлопчик. Тю. І... є. Professor Howard will never believe this. Професор, я думаю, ніколи не схвалить того, що ти робиш. Ваша методика все ж таки доволі радикальна. Так, ми піймали дівчинку. Давайте для компанії хлопчака знайдемо. Сова. Врятувати можна лише магічних звірів. Ви вже мені вибачте, але... Ау. Так, вони піддаються чарам, але не знищення. От і добре. Так, образили сову. Ну, було просто цікаво спробувати, як це за механікою працює. Так, місячний тілець дівчинка. А що, всі дівчата? А, ось де. Зловили. Добре. There. I'm not going to hurt you. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here.
He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Мапа Гогвартсу. Кімната на вимогу. Зайти на мапу та натиснути F. Так, дякую. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Oh. What exactly did you think of? Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Я так розумію, кімната насправді нічого не створює. Вона всього-навсього надає предмети, які колись хтось вже створив і до неї заніс, і тут і залишив. Отже, це значить, що хтось колись цю кімнатку створив. Ну, це вже прям як у фільмі про магічний кісток, так. Дуже схоже. Look at this! It's amazing! Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Можна навіть вигадати історію, що колись Ньют Скамандер знайшов у кімнаті на вимогу цей віваріум, але зрозумів, що йому дуже буде незручно його кудись з собою забирати, дослідив ці чари і зміг їх відтворити самотужки. Але ніколи в книжках або фільмах не сказувалося, як створюються складні магічні предмети, ось типу цього. Або навіть типу тої магічної сумки, не указаний процес. Або світлогасник, як Дамблдор його створив. Що він застосував, якісь свої чари, чи... Ну, коротше, ось про що ще у світі Гаррі Поттера не розповіли зовсім. Пухканець. Ну, давайте, обрані звірі, види 4. Що, всього 4 види може бути? Добре. А інші 3? Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Добре. Давайте ще випустимо, чи не можна. Пухканець. Подгодуйте та почистите цього звіра і отримайте чарівні матеріали. О, добре. Так.
Так, це у нас дорозпівка. О, спить. Так. Отак. А, ні, стоп, це ж дівчинка. Стривайте. Тоді... Добре. Що мені зробити з тими, що вже є у нас тут? Так, це відпустити, і він повернеться назад на волю. Гаразд. Я цим рідше користуюся, насправді, то може мені іноді просто заміняти, щоб не міняти на кожну дію. Добре. Готова до взаємодії. Hello, Deke. I have some questions for you. What do you need to know? Will all of my beasts produce magical materials? Only a happy beast will produce such materials. Simply use the skills you learned in beast class. Feeding your beast or grooming them with a brush will make them happier. Ага, скажіть це моїй ладі. Яка тікає, варто взяти у руки розчіску. How should I collect magical materials? It's quite easy. Simply approach a happy beast and they'll provide you with any magical materials they can. What uses do magical materials have? They have a variety of uses, all of which help to make a witch or wizard more powerful. Deke thinks it might be easier to show you once you have some materials to work with. Thank you. I'll get back to collecting materials. Wonderful. Good luck. Добре. Тобто десь раз в півгодини можна з ними таке робити. Добре. Всі вони їдять одне і те саме. Спростили ситуацію, ну, тим не менше. Добре. Можемо зібрати хутро місячного тільця 5 штучок. Добре. Так, а пташуня де? Ні, це у нас хіданка. Revelio. А, ось так. Стій, пташуня. А, пташуню я вже погладив, виходить, так? А кого не погладив? А, ну хиданку, так, точно. Іди сюди. На кожного звіра має бути свій підхід. Ну, в принципі, я думаю, якби у розробників було більше часу, вони б це зробили. А так довелося все трошки уніфікувати. Ну, теж непогано, насправді. Треба вже вимагати від ігри аж такого реалізму. Так, шостяку киданки зібрали. Добре. Можна ще випустити звірів? Ага. Так. Ти у нас будеш хто?
Тільки навпаки. Ні, тоді так. Тоді інакше зробимо. Це у нас буде... Ага. Ага. Ось так. А, тільки по конець, хлопчик. Ну нічого, піймаю дівчинку за меню, а поки хай так буде. Не кажи киданці. Добре, я думаю, що тоді, давайте доглянемо за тими, хто залишились. Так. Так, і ще одна пташка. Revelio. А? Пташка як водиться ляклива, звісно. Ну, майже всі птахи лякливі. Стосовно людей це не дивно. Фенікс людей наче не боїться, але все ж таки уникає людської компанії, якщо може. А варто до нього простягнути руки, то невдоволено щось там чирікає собі. Колекцію оновлено підлога. Піданка хлопчик. Я так думаю, що треба навіть зараз витратити на це час і змінити. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. Oh. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Добре. Де б його мені поставити, цей ваш лум? Давайте зберемо рослини, які тут накопичилися. Інструменти, ткацький верстат. О, я тепер зрозумів. За замовчуванням кожен предмет спорядження збільшує одну основну характеристику – атаку або захист. Чарівні матеріали можна використати на ткацькому верстаті, щоб збільшити додаткову характеристику спорядження чи додати покращення до свого спорядження. Кілька невеликих оновлень допоможуть помітно підвищити вашу силу бою. Нових звірів можна врятувати у лігвах або розблокувати, виконуючи завдання. Рецепти нових покращень можна збирати в бандитських таборах. Добре. Отже, у нас тут є одне покращення, але я так розумію, можна ще. Потрібно ще перо фупера та грива тестрала. Ого! Чого собі ви хочете? Так, але це ще не руни. А, оце руни. Контроль, кидок стародавньою магією. Давайте конферінгу піднімемо. А, ясно. Добре. Ну, нормально. Ще треба ідентифікувати кілька предметів, які у мене тут є. Ідентифікатор. Де тут наш Декарт? Кайн. Місцевий. Ага. Цікаво, а якби я сюди щось поставив?
якийсь інструмент. Відкривайте. А, ось тоді. Є. Ідентифікували. Дуже добре. Тільки ти де? Ось ти де. Стін Нюхлер. Ніфлер. Ну, як буде Ніфлер, тоді буде Стін. Так. I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Can I use the loom to enhance any item of clothing? The loom will only enhance clothing of a certain quality. Deke suspects you'll find more valuable clothing as you explore. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can provide you with a variety of clothing for you to enhance. Thank you for your help, Deke. Угу. Чудово. Так, нам там не вистачає. Давайте мапа світу. Де тут у нас живуть пухканці? Пухканці, нора пухканця. О, ну дуже близько. Давайте сюди. Це Джекдоу. Давайте, ну, відмітимо. Угу. А, так це дуже близько. Щоправда, це, здається, не та нора пухканця, в якій я був першого разу, так? Маємо. Settle yourself. Добре, тепер речі. Ну і взагалі тривіальну справу, добру, в принципі, справу рятувати тваринок перетворили на генерацію чарівних складників. З іншого боку, от я не розумію навіть от тих, як його, браконьєрів. Нащо впливати? Ти ж можеш теж собі його захопити, ну, утримувати, там, може, треба годувати і все таке. Зате отримаєш нових. І маєш і свої складники, і все на світі, але ж, як там Дамблдор казав, треба обирати між тим, що просто, і тим, що правильно. Браконьєри завжди обирають те, що просто. Просто. Знайти вже все готове, прийти вбити. Ой. Так, добре. Знайшлося. Отже, так, цього пускаємо на волю. А оце буде хіданка. О! І давайте теж доглянемо за цією тваринкою. Файні звірятка. Але Гегріду вони б не сподобалися, тому що вони абсолютно безпечні. Цікаво, а тут взагалі місця багато? Я можу тут політати? Ні. Ревеліо. Як не дивно, але тут є складники, п'явки. Живі п'явки.
Але, до речі, у Скамандера його місце для зберігання істот було цікавішим. Тут же ж лише одна, скажімо так, екосистема. А в нього його внутрішній простір у його скрині був розділений на цілу купу різних екосистем, кожна з яких відповідала би потребам окремої істоти. Схоже, морські істоти тут, точніше, водні істоти теж будуть доступні, оскільки є вода. Оце справді дивовижні чари створювати ось таку подобу реального світу у магічному вимірі. Можливо, десь є чарівники, які вірять в теорію про те, що весь світ знаходиться у чиїсь магічній комірчині. Або у шафі. Це ще не кінець гри. Ну так. Я так розумію, це ще далеко не кінець гри. У нас є трохи часу. Що ми можемо за цей час встигнути зробити? Можна почати виконувати у тіні маєтку, а там подивимось. Давайте подивимося на мапі, де це. Вау! Оу! Далеченько. В цьому селищі я вже був. Wonder who lives here. Люди, а ти хто думав тут живе? Колумпи? Умпалумпи? Так, чекаємо на нашого друга. Ось і You він. made it. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. Пішли. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Важка сцена. І, до речі, саме її показували у трейлері, не дивуюся чому. Але дядько, насправді, дурний. Себастьян цілеспрямовано намагається дівчині допомогти, а він своїм цим
своєю поведінкою тільки спровокував новий напад. І не Себастьян винен в тому, що зараз сталося, як на мене. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. А якщо знищити того, хто її прокляв? Багато чарів втрачають силу, коли гине той, хто їх наклав. Люба Ен, Гогвартс без тебе вже не такий. Хоча шарф все ще бридкий, але ти знаєш про що, я сподіваюся, тобі краще, Себастьян. Себастьяне, це мій набір зілля-варіння, а не твій. Не чіпай мої речі, Ен. Так, а де цей голосливий дядько? That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Ну, в принципі, так, я тут можу його теж розуміти. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up.
Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Only good wizard is a dead wizard in my book. Accio, Incendio. Це вам не маленьких дівчат проклинати істоти. Accio. Levioso, Repulso, Confringo. That was unimpressive. What an unfortunate for you. Repulso, Levioso, Expelliarmus, Findo. Accio, Incendio. An unfortunate disappointment. I was your friend. I'm a doctor, not a spoil. When he's going to give up. Confringo. Rather unwise coming back this way. Accio, Incendio. You've made your last mistake. Так, а ти хто такий? Зараз із тобою розберемося. Зараза. Нічого, зараз розберемося. Accio, Incendio, Confringo. Arresto Momentum. What was that? I feel as though I'm not alone. Accio. This is sad. Accio. Incendio. Findo. Expelliarmus. Не дуже зрозумів, як він мене поцілив. Так. Accio. Incendio. Confringo. Findo. Expelliarmus. Levioso. Depulso. Won't get away with that. Використайте мандрагору проти ворога, вдайте командира ранроківців. Так. Accio. Incendio. Confringo. I feel a bit. Accio. Incendio. Confringo.
Accio. Incendio. Добре. А, це ще не все. Командир, так? Так, ударте його об землю, кажете. This is where you will fail. Such arrogance. Descendo. Put me down! Defender. How childish. I won't rest. Accio. Rather unwise coming back this way. Так. Accio. Descendo. Should have known better than to take me. Don't do that again, I beg you. I could do this for hours. Такс. Щось не вдається. Нічого, зараз зробимо. Accio. Incendio. Confringo. Protego. Descendo. Добре. Accio. Confringo. Accio. Incendio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Добре. You've made your last mistake. Добре, так, ставимо це так. Accio. Incendio. You're making this too easy. Descendo. Arresto momentum. Let's get this over with. You call that spell casting? I won't rest. Accio. Such arrogance. Not quite. Hit it. Descendo. Right, coming back this way. Accio. Incendio. One less human to worry about. Is that it? Poor little shit. Ні. Accio. Incendio. Confringo. Protego. Why can't I? Confringo. Arresto momentum. Levioso. Descendo. Someone's here. Accio. Incendio. When are you going to give up? Confringo. I won't rest. Incendio. Expelliarmus. Defendo. Descendo. Levioso. I'm getting for this. Accio. Confringo. Finish me.
That's embarrassing, isn't it? You've made your last mistake. Добре, друга фаза. Так. I'll cut you from shit. How nice of you to stop by. Let's get this over with. Leviosa, descendo. Why he's coming back this way. Accio. Better. Right, not to be worried about you. Як він мене наздоганяє, не розумію, я ж ухиляюсь. Impressed? Я не знаю, як вдарити командира ранорокців, що стрибає об землю. Я спробував його залевіосити та зробити йому десенду, це не спрацювало. На жаль. А ти звідкіля взявся? Arresto momentum. Accio. Incendio. Confringo. Defendo. I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried. Revelio. Добре, побігли далі. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Revelio. У нас тут ще є. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Можливо, тут?
А це що таке? Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Revelio. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Reparo. Так, на жаль, тут не спрацьовує репаром. Я не знаю, чи може репара взагалі згорілу картину відремонтувати. Revelio. Що ще? Ось тут. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Це те місце, де чарівники за допомогою древньої магії зупинили посуд. This well looks familiar. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Confringo! Huh, a stairwell. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Запис у щоденнику Ісідори. Це мій другий тиждень у таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі, навіть деякі з наших цілителів, роблять для них все, що можуть. Горе відчутне. Ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтись і зарубцюватися, але спустошлива скорбота залишається. Я бачила чоловіка, дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати. Мені хотілося принести йому хоч трошки полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю силу допомогти цим душам. Не допомогти їм здається таким же свавіллям, як позбавити їх рук. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Я приїхала сюди, щоб навчатися. А давайте так, Seems краще these зберу journal entries are from Isadora's travels. всі 7 записів, тільки я не певен, що вони тут всі 7 є. Revelio! Що таке? А! Ясно. Lumos! А ну, відступіть. Lumos! Confringo! Confringo! Lum... Revelio! Я думаю, так, треба знайти всі записи і вже потім... Ага, тут є прохід. You're not going to believe this,
I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Lumos. Revelio. Lumos. Ну, коротше, будемо вже розбиратися з цим наступного разу. А сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Приходьте ще. Сьогодні буде ще Відьмака трохи.